Ранок Дня Незалежності у Дніпрі почався з ліквідації наслідків ракетного удару. Приблизно о 3-й ночі ворог поцілив у автовокзал. Постраждало 10 людей. В них міновибухові та осколкові поранення. Троє залишаються в лікарні. Один з постраждалих, на жаль, має перелом кістки локтьової. Він буде задержаний десь 10 днів, у нас буде отримувати лікування. А двоє інших, думаю, що десь через тиждень будуть на лікуванні амбулаторному. Вибухова хвиля перетворила МАФи на руїни. З-поміж уламків намагається знайти хоч щось вціліле. Анатолій, чоловік з Бахмута, розповідає, лише кілька місяців тому відкрили тут закусочну. Приїхали, люди допомогли, якісь виплати від держави, що зекономили, вирішили відкрити, тому що продовжувати жити потрібно. Поки не зрозуміло, чи вціліло обладнання та що з меблями, але чоловік зізнається, рук не пускатиме. Куди йти? Кому ми потрібні? Будемо якось рухатись. Я думаю, люди допоможуть. Є гарні знайомі. Разом допоможуть. Майже на 90% зруйновано і заклад пана Сергія. Техніка, меблі потрощені. Чоловік радіє лише, що під час ракетного удару не працювали, бо щодня тут знаходиться до 9 людей. Могли б бути жертви. Я вважаю, що вони животні. Що тут багато людей ходить, тут приїжджають, від'їжджають. І стріляти по цивільному об'єкту – це… Лише за попередніми підрахунками зруйновано більше 15 МАФів. Ну, ми вже поприбирали все, ось, дивіться, ось потолки, вже, от, дивіться біля цього, біля порога, мішки, стекло. Тобто вікна, двері, все повилітало, так? Вікна, все, так, да. Дивіться, стеля теж. Живі, здорові і слава Богу! Будемо продовжувати. Вже в кінці робочого дня можете підходити, все буде працювати. Це сьогодні тут у нас таке вже другий раз. Були б гірші наслідки. Наскільки? Набагато гірші. Бо було багато людей і ніхто би не очікував. Окрім автовокзалу, вибухова хвиля зачепила готелі і житлову забудову. Вибиті більше 20 вікон. Вже за кілька днів комунальники обіцяють мешканцям квартир встановити нові вікна. От підприємці чекатимуть на висновки комісії. Підприємці всі звертаються на Дію, а також звертаються на районні адміністрації. Всі зараз акти обстеження будуть, там буде збиратися комісія ТБЧС, будуть акти видані. Мешканці... Підприємці будуть звертатися і будуть нарішатися на їхню допомогу. За фактом ракетного обстрілу – відкрите кримінальне провадження, порушення законів та звичаїв війни. З Дніпра Олена Медлюк, Ігор Лисковець, подробиць, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».